Антимонопольний комітет України звинувачує НАК «Нафтогаз» в обмані споживачів. Йдеться про акцію «Газовий запас». У НАК пропонують людям закуповувати блакитне паливо на зиму за літніми цінами. Втім, насправді ціна на більш як 200 гривень вища, виявили в АМКУ. До того ж, якщо газ подешевше, перерахунку споживач не отримає. В АМКУ закликають «Нафтогаз» надати абонентам всю інформацію про деталі такої сумнівної знижки.